Олег Ляшко, Радикальна партія. В першу чергу я хочу привітати захисників нашої вітчизни, нашої рідної України із святом Днем захисника вітчизни. Команда Радикальної партії щиро, доземний уклін волонтерам, захисникам, добровольцям, всім героям, які зі зброєю в руках стримують ворога, які кують перемогу в тилу, забезпечуючи харчуванням, омбундируванням, технікою. Це працівники військово-промислового комплексу, військових підприємств, усіх тих, хто працює на перемогу. І це ключове. Хочемо мати сильну країну, маємо перемагати. Для того, щоб перемагати, в першу чергу, треба бути сильними. Для того, щоб бути сильними, треба розвивати економіку. Я хочу звернутися зараз до українців і сказати надзвичайно важливі речі. Вчора цілий день говорили про Саакашвілі, позавчора, завтра і так далі. Тисячу разів, скажи, халва у роті солодше не стане. Ніякі Саакашвілі не дасть вам роботи і зарплати. Ніяких потрясіння не зроблять сильну країною. Люди добрі, почуйте. 26 років ходимо по колу. Одна колотнеча. То були революції з періодичністю в 10 років, тепер уже щоквартала революції збираємося проводити. Що нам треба? Революції чи робочі місця? Чи зарплати? Чи пенсії? Чи медицина? Чи освіта? Чи достойне життя українців? В результаті оцих всіх революцій більшість людей вже мріє жити поза межами країни. Тому що будь-яка революція повинна переслідувати одну мету – сильна країна, достойна Україна, багата Україна і достойні українці. Коли авантюристи, як Саакашвілі і його посіпаки, які сидять в тому числі і тут в залі, коли влада, яка привела цього Саакашвілі до України, коли вони на гроші Кремля роблять чергові революції, за що вони б'ються? Вони б'ються хіба за ваші робочі місця? Чи за те, щоб корови були в українських селах? Чи за те, щоб у пенсіонерів були достойні пенсії? Ні. Вони б'ються за себе. Вони б'ються за владу. І ціна цієї боротьби – це майбутнє країни, майбутнє кожного з українців. Замість того, щоб учора цілий день вимагати і розв'язувати проблеми підвищення добробуту українців, розглядати бюджет, шукати варіанти підтримки національного виробника, говоримо за грузинського зайду, який стрибає, як психбольний по кришах. Я в дитинстві мультфільм про Карсона дивився, тепер нового Карсона ми дивимося. Це як треба принижувати грузинів, наших братів, будучи президентом Грузії, стрибати по київських кришах. Як треба принижувати українців? Як треба принижувати себе? Ми говоримо закон один для всіх? Так кожен має відповідати. Спецслужби вчора, генпрокурор, продемонстрували докази, що банда Януковича фінансує акції державного перевороту в Києві. Якщо ти не винен, іди, як кожний з нас в суд і доводь свою невинність. Проти мене порушили кримінальну справу півроку тому. Я вважаю, що справа сфальсифікована, справа порушена незаконна, але я пішов на допити. Моя мама пішла на допити, мої рідні пішли на допити. Я не плигав, як хворий по кришах. Я на допити пішов. І я готовий де завгодно доводити, що це сфальсифікована проти мене справа. Ми говоримо, закон один для всіх, так всі повинні відповідати перед законом. І Ляшко, і Порошенко, і Саакашвілі. Кожен, хто має звинувачення, йде в суди, доводь необґрунтованість цих звинувачень. Іди і борись, а не проривають кордон за гроші Курченка. Топчаться по Конституції, топчаться по закону. Люди добрі, українці, який дурак сюди прийде, принесе інвестиції, створюватиме робочі місця, підніматиме вам зарплату, коли тут хаос, беззаконня, бардак, анархія. Там, де хаос, там немає економічного розвитку. Там, де немає економічного розвитку, там немає сильної України. Там, де Україна бідна, нещасний кожен українець. Тому що на відміну від Саакашвілі в нас немає в Голландії житла чи в Америці. Нам немає куди поїхати. І тому я хочу, щоб моя рідна країна була багата і сильна. Тому що мені немає куди їхати. Багата і сильна моя рідна країна буде за однієї умови.
коли ми з вами доб'ємося підвищення пенсій, підвищення зарплат, захисту вітчизняного виробника, коли ми більше продаватимемо своєї продукції, коли ми будемо енергетично незалежні, коли ми менше купуватимемо газу, коли ми менше купуватимемо імпорту, коли ми більше зароблятимемо, от тоді буде сильна країна. Не тоді, коли грузинські вбивці і бомжі за гроші Януковича і ФСБ влаштовують революцію в Києві, а тоді, коли українські металурги, українські шахтарі, українські будівельники, українські селяни, українські вчителі, лікарі матимуть роботу, зарплату і майбутнє для своєї країни. Звідки буде майбутнє? З неба не впаде. Ніякі Саакашвілі, Порошенки і всі інші не дадуть цього майбутнього. Наша, в наших руках наше майбутнє. Це наша робота. Тому я закликаю всіх вас, дорогі українці, боротися за економіку, за Україну, за зарплати, за пенсії, за своїх дітей, а не за всяких придурків. Будь ласка, наступний виступ від народного депутата Мусія. Просимо вас. Доброго дня.